Зарплати вчителів зростуть вже із січня. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні уряду. Прем'єр Володимир Гройсман нагадав, торік платню освітянам підняли наполовину, а тепер додали ще по 1500 гривень. Не пощастило працівникам спортивних та музичних шкіл, які фінансуються з місцевих бюджетів, і їх підвищення не торкнеться. Але Гройсман попросив місцевих чиновників розглянути це питання. Якщо заробітна плата вчителя дорівнювала 5-7 тисяч, від 5 до 7, в цьому році вже заробітна плата вчителя буде дорівнювати від 6,5 до 8,5 в середньому. 1000 гривень на місяць.